Вітаю в ефірі новини на Суспільному. Мене звати Олександра Денисенко. Мовою жестів перекладає Лідія Мовчаренко. Сьогодні у випуску ви побачите. Суперечки довкола меморіалу на Ялівщині, реструктуризація боргів облтеплокомуненерго та гроші на дрони. Як пройшла сесія Чернігівської міської ради? Загинули під час виконання бойових завдань. На Чернігівщині поховали 10 військових ЗСУ. Мистецька резиденція у Жовіді. Чи планує український кінорежисер Іван Сауткін відродити на Сновщині культурний простір? Суперечки довкола меморіалу в Ялівщині, реструктуризація боргів облтеплокомуненерго та гроші на дрони. Такою була сьогоднішня сесія Чернігівської міської ради. Детальніше в сюжеті Олександри Мілашевської. 20 мільйонів гривень виділяють на Ялівщину на військовий меморіал. 10-й рік війни. В Яцево вообще нічого ні. Вообще нічого. Під стінами Чернігівської міської ради – матері загиблих військових. Син Олени Запеки похований на кладовищі Яцево, яке під час блокади міста обстрілювали росіяни. Стоять уже навіть порушені ці надгроб'я. У мене, у сина порушено, у людей вообще повністю розбите. Нема грошей їх відновлювати. Давайте как-то равномірно. Там і там. Син Ганни Серик також похований на Яцево. Жінка також не підтримує виділення 43 мільйонів гривень на меморіал в Ялівщині. Вважає, що краще ці гроші віддати на потреби військових. Якщо треба цей меморіал, ми хочемо, ми будемо чекати. Зараз ми згодні передати ці гроші, захистити дітей, які наразі воюють за наше тихе життя. А потім меморіал всім. До міськради матері загиблих бійців разом з волонтерами прийшли, щоб виступити із зверненням. Що ми на сьогоднішній день робимо? Я розумію, що хочеться вам влаштувати, вам треба показати, що ось це у нас такий є меморіал. Але кому він сьогодні потрібен? Чи підніме він тих хлопців, які там загинули? Чи буде легше від цього батькам, які прийдуть і будуть дивитися і розуміючи, що хтось загинув, бо ці гроші не пішли нашим хлопцям? Депутати проголосували за виділення першої частини – 20 мільйонів гривень на початок робіт у Ялівщині. Олександр Ломако це рішення пояснює так. Ми прийняли вчора рішення на нараді загальноміській не робити на цій території зараз, в цьому році, нічого, крім порядкування території земляних робіт, скажімо так, і доріжок між похованнями, що треба робити обов'язково, тому що воно тече, вибачаюся. Коли дощі особливо йдуть, і на початку весни. І друге, це зробити могили безпосередньо, ці 88 поховань, для того, щоб виконати своє зобов'язання, щоб батьки не починали встановлювати, батьки рідні, пам'ятники там на цих похованнях. Олександр Ломако також додав, що вони намагатимуться підтримувати в ідеальному стані як міське кладовище Яцево, так і поховання у Ялівщині. За 23. Також на сесії депутати підтримали проєкт рішення про погодження реструктуризації боргів облтеплокомуненерго за спожитий газ перед Нафтогазом України. Заборгованість за природний газ, яка підлягає реструктуризації, взагалі 563 мільйона. Ми виносимо на сесію 463 мільйони. Це заборгованість згідно договорів саме по території міста Чернігів, тому що підприємство надає послуги не тільки на території міста Чернігів, а ще й на території області, ще в 15 громадах помімо Чернігова. Дебіторська заборгованість складає взагалі 150 мільйонів по місту Чернігів, вона складає майже 130 мільйонів дебіторська. Це ті кошти, які нам повинні споживачі. Також підтримали рішення про виділення 15 мільйонів гривень з міського бюджету на закупівлю дронів для військових. Олександра Мілашевська, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів. Залишити без змін рішення Чернігівського окружного адміністративного суду про звільнення Владислава Атрошенка з посади міського голови Чернігова. Так, на сьогоднішньому засіданні вирішила колегія суддів 6-го апеляційного адміністративного суду Києва.
Про це повідомив начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський у своєму телеграм-каналі. Нагадаємо, раніше позов до окружного адмінсуду з вимогою звільнити з посади Атрошенка подавала Чернігівська МВА. Вона мотивувала свої вимоги тим, що після судового рішення про відсторонення Атрошенко залишався керівником міста. Чернігівський суд задовольнив цей позов, визнав незаконним та скасував розпорядження Чернігівської міськради про призупинення повноважень Владислава Атрошенка на посаді міського голови. Крім того, визнав протиправною бездіяльність виконувача обов'язків міського голови Олександра Ломака через неоформлене звільнення Атрошенка, а також зобов'язав Ломака все ж таки звільнити Атрошенка з посади. На Чернігівщині 13 вересня попрощалися з 10 військовими Збройних сил України, які загинули під час виконання бойових завдань. Про це повідомляє Чернігівський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. 46-річний солдат Андрій Онойко служив з березня 22-го року. Загинув 6 вересня на Донеччині. Поховали військового у Чернігові. 35-річний старший солдат Юрій Штепа до лав ЗСУ долучився у квітні 22-го року. Загинув 5 вересня на Запоріжжі. Поховали чоловіка в Бахмачі. 49-річний головний сержант Володимир Голубовський став на захист України із початком повномасштабної війни. Загинув 27 липня цього року у Запорізькій області. Поховали його у селі Монастирище. 50-річний молодший сержант Сергій Ляшенко пішов служити у березні 22-го. Загинув 9 вересня на Донеччині. Поховали Сергія на кладовищі Носівки. 33-річний солдат Сергій Воєводкін у червні 22-го року долучився до оборонців України. Загинув 18 лютого цього року на Донеччині. Поховали захисника на кладовищі в Линовиці. 19-річний старший солдат Данило Намись у квітні 23-го року підписав контракт та долучився до лав ЗСУ. Загинув 7 вересня на Донеччині. Поховали військового на кладовищі в Городні. 46-річний старший солдат Сергій Козаченко після початку повномасштабної війни став на захист України. Загинув 6 вересня на Луганщині. Поховали воїна у Мені. 39-річний старший солдат Микола Савенко торік у липні долучився до лав ЗСУ. Загинув 9 вересня в Запорізькій області. Поховали військового в Куликівці. 44-річний солдат Сергій Мірошник у квітні цього року пішов добровільно захищати Україну. Загинув 9 вересня на Донеччині. Поховали воїна в селі Забарівка. 27-річний солдат Кирила Удовіченко служив з лютого цього року. Загинув 1 вересня на Харківщині. Похований у селі Бутівка на Корюківщині. Родина українського кінорежисера Івана Сауткіна на один день повернулася до мистецької резиденції у Жовіді, що на Сновщині, аби навести там лад. Це вперше з часів повномасштабного вторгнення його діти приїхали до садиби, що розташована за 15 кілометрів від кордону з Російською Федерацією. Там до активних бойових дій проходили виставки та івенти з українськими митцями. Художники та музиканти приїздили писати картини та музику, зараз садиба та виставковий простір закриті. Як сусіди митця врятували картини та плакати з резиденції у лютому 22-го року і чи планують художники повернутися до Жовіді, знає Аліна Коржинська. О-о-о. Тут взагалі оцей майданчик, він закритий цеглою. Тобто тут цивільний під'їзд. Авто з родиною українського кінорежисера Івана Сауткіна в'їжджає на територію, колись наповненої творчими виставами та перформансами резиденції «Жовідь». Сюди за 15 кілометрів від кордону з Росією з'їжджались українські та іноземні митці. Аби показати свої роботи, розповідає Іван Сауткін. Зараз будинок та виставкова зала зачинені. Ну, взагалі, за цей час, спочатку з 24 лютого, це вже вчетверте, на жаль. Для родини режисера це не лише творчий простір, тут їх дім, говорить Іван Сауткін. Від початку повномасштабного вторгнення діти сюди повернулись вперше. 24-го. Ну так, на всією родиною в той час ми були вдвох, я і мій старший син, який коваль, і кішка, і собака. От, виїхали 24 лютого зранку, ну, у нас вже валіза була готова. Так. І приїхали за півгодини до того, як підірвали мости вже, і не можна було приїхати, тобто в останню хвилину.
Вхідні двері піддаються не з першого разу. Трохи зусиль, і кінорежисер входить до садиби. Затхле повітря, пліснява та порожні стіни, де раніше висіли плакати та картини. Ми полишали все абсолютно. Я потім заїжджав, забирав просто цінні речі. Ну, а цінні речі в основному це було мистецтво. Ну, звісно, там живопис, графіка, яка тут лишалася. Ці стіни — це ж експозиційний простір. І в коморі, там, де в нас все відбувається, там, де концерти були, виставки і так далі, там також все зберігалося. І дуже зворушливо сусіди в цьому допомагали. Тобто сусіди, найближчих сусідів лишалися ключі. Вони відкрили дім, зв'язку не було, але ж вони почали рятувати саме, ну, вони знають, те, що для мене цінне, вони рятували мистецтво. Що вони винесли? Картини. Віта Лойченко – та сама сусідка, яка рятувала картину у перші дні повномасштабного вторгнення. Ну, як ми ховали, привозили з хати, там познімали, попривозили, заховали в себе на хаті так. Ну, як на хаті у селі, як на хатах. Тряпки там, вузли там, що попало. Ну, от ми туди і усе поховали, поприкривали, щоб нічого не було видно. 3 роки тут організовували покази фільмів, музичні вечори та перформанси. У домі та коморі проходили зустрічі. 12 років тому ми купили цей будинок, 2 роки я робив ремонт. А як резиденція з програмною діяльністю, вона працювала досить недовго, тобто 3 роки. Вже була програма, по якій ми рухалися далі. У 2021 році команда Суспільного знімала один з таких івентів. Тоді художник Олексій Сай створив інсталяцію. Сьогодні вона й досі залишається на стіні зернового складу. Є. Ця інсталяція і назва «Паразит». Поруч із складом – комора – місце, де проходили концерти. Це місце називається комора. Це такий простір, він колись був зерновим складом колгоспним, а тепер ми його перебудували під виставково-концертний зал. Це в нас таке місце, де відбувається все найцікавіше. Підрахувати точну кількість вистави Іван Сауткін не може, але простір був заповнений весь час, каже кінорежисер. От, до речі, оце афіші наших якихось подій, які відбувалися тут. І одна з таких рукописних афіш, ось ця вистава була, без назви називалася. Довго затримуватись родина тут не планує. Мають день на прибирання дому та повернуться до столиці. Вам не страшно тут знаходитися? Зараз? Да. Трошки стрьомно за дітей, але ж не страшно. Ми знаходимося 15 кілометрів від кордону. Про що ви мрієте? Повернутися сюди. Повернутися сюди, навести порядок і продовжувати місцеве життя. Поки тривають обстріли, жодних вистав у Жовіді митці не планують. Повернуться сюди лише після перемоги, говорить Іван Сауткін. Я зараз закінчую великий документальний фільм. Я мріяв зробити прем'єру тут. Ну, першу прем'єру. Але, на жаль, так складається, що не встигли перемоги за моїм фільмом. Аліна Коржинська, Олександр Поліщук. Новини Суспільне. Чернігів. Чернігівщина ВСМ програв Маріуполю. Футбольний матч, який відбувся сьогодні у Чернігові, завершився з рахунком 0-1. На 65-й хвилині гол забив маріупольський футболіст Іван Мельниченко. На 90-й хвилині гравець Чернігівщина ВСМ В'ячеслав Куйдан забив гол, який не зарахували через офсайд. Цей матч 4-го туру першої ліги групи «Б» мав відбутися 19 серпня, але його скасували через ракетний удар по центру міста. Наразі Чернігівщина ВСМ залишається на останній 10-й сходинці турнірної таблиці. Наступну гру 17 вересня чернігівці проведуть вдома на стадіоні «Юність». Гратимуть проти «Гірник спорту». А для футбольного клубу «Кудрівка», який грає у 2-й лізі, сьогоднішній матч закінчився перемогою. Також із рахунком 0-1 футболісти з Чернігівщини перемогли кременчуцький «Кремінь-2». Гол забив гравець «Кудрівки» Даніїл Стручинський у 2-му таймі на 81-й хвилині. Матч пройшов у Кременчуці на «Кремінь-арені» імені Олега Бабаєва. Це всі новини на сьогодні. Дякую, що залишаєтесь з нами. Тихої всім ночі. На все добре.